Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. 3 листопада в Україні вшановують артилеристів. Напередодні свята визначили кращу артилерійську батарею. Змагання між військовими підрозділами відбулись на полігоні під Києвом. Деталі в сюжеті наших колег з військового телебачення. Швидше, точніше, потужніше. На полігоні під Києвом пройшли змагання на кращу артилерійську батарею Збройних сил України. Посмотреть, як на сьогоднішній день внедряються наші всі требування на основі опиту антитерористичної операції, яку ми доводили до військ. У фіналі змагань взяли участь кращі батареї сухопутних військ, військово-морських сил та високомобільних десантних військ. У кожної системи є нормативні вимоги для цієї системи, і тому керівництво цих змагань зробило умови такими, щоб приблизити кожну систему до однакових умов. Змагання на кращий підрозділ у Збройних силах відновили цього року. На думку командування, вони мають стати стимулом для вдосконалення і допоможуть поширювати передовий досвід. Дух змагань – це якраз є чинником, який якраз і підвищує мотивацію і дає можливість набирати, скажімо так, повний арсенал тих прийомів і способів дії, які, можливо, не характерні для одного підрозділу, а можна вчитись і перейняти в іншого підрозділу. Окрім головного критерію точності стрільби, в програмі змагань низка новинок. Зокрема, після кожного вогневого нальоту батареї одразу залишають позиції. Якщо ми в 2014 році починали з того, що ми на огневих позиціях могли стояти півдня і більше, то на сьогоднішній день у нас є в нашому розпорядженні до 4 хвилин, максимум 5 хвилин, після чого приходить ответний удар по огневим позиціям. Ще одна новинка – так звана кочуюча гармата. Одна кочуюча гармата виїжджає, відпрацьовує свої цілі, відразу покидає вогневу позицію, переїжджає на іншу, виконує знов завдання і так, так сказати, кочує так по вогневих позиціях і проводить, як кажуть, ураження противника. За підсумками змагань, перемогу виборола реактивна батарея 81-ї бригади ВДВ. Пішли, скажімо так, ноздря в ноздрю. До останнього моменту, до бойової стрільби, було незрозуміло, хто ж переможе, тому що в певних нормативах ми їх перемагали, в певних вони нас були кращими за нас. Але, як кажуть, бойова стрільба покаже, хто чого вартий. Ми дійсно показали свій клас. Переможців та учасників фіналу нагородили призами та грошовими преміями. Крім того, до Дня ракетних військ та артилерії, який святкують 3 листопада, начальник Генштабу Віктор Муженко вручив державні нагороди та відомчі відзнаки. Олександр Візгін, Володимир Стройков, Євгеній Солодовник, військове телебачення. Співробітники Агенції розвитку Миколаєва поділилися з журналістами результатами впровадження проєктів розвитку міста. В Малому залі засідань міськради були і наші кореспонденти. У серпні цього року американський фонд виділив понад 100 тисяч доларів на розвиток 4 проєктів, що впроваджуються комунальною установою Агенція розвитку Миколаєва. Вдалося на сьогоднішній день сформувати діюче підприємство, яке вже залучає кошти, яке проводить заходи в місті, яке виконує завдання, які ставила міська рада перед агенцією, які відповідно ставить міський голова, і які ті завдання, які на сьогоднішній день є для міста Миколаєва проривними, для нас головне – це створювати дійсно якісний вплив на ті речі, які відбуваються в місті. Основні проекти шостимісячної грантової угоди з фондом – це співпраця з громадськістю, урбаністика, створення публічного простору для городян та найважливіший – інвестиційна привабливість Миколаєва. Іншими словами, це створення інвестиційних паспортів для підприємств. Мы уже провели встречи с более чем 50 компаниями города, также с креативными людьми, так как эта сфера тоже является очень интересной. И на данный момент копаем этот аналитический материал, анализируем всю информацию, которую получили, и запаковываем ее в инвестпаспорт, который будет сжато, но точечно показывать сильные стороны нашего города. Що стосується інших проєктів, то вони в фазі розробки. В агенції обіцяють до кінця року представити концепт-проєкт розвитку вулиці Соборної та одноіменної площі.
починаємо соціологічні дослідження, проводимо фокус групи та деякі опитування, щоб дослідити в принципі її функціональне призначення, її бачення очами жителів, очами бізнесу, очами жителів не безпосередньо Соборної вулиці. І далі також будемо працювати над концепцією її розвитку подальшого. Наразі агенцією розвитку надано понад 70 консультацій та реалізовано 8 мікропроєктів. Ще 5 у процесі. Директор агенції розвитку Миколаєва закликав соціально активних городян долучатися до розвитку та благоустрою міста. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Ані води, ані світла або тепла. Саме в таких умовах проживають мешканці будинку по вулиці по проспекту Центральному, номер 184. В департаменті ЖКГ скарги людей ігнорують не вперше, тож лишилася надія лише на четверту владу. У багатоповерхівці 94 квартири. Всі вони на даний час без тепла й води. Через несправність дренажного насосу нечистоти заповнили підвали будинку. Причиною несправності є його перевантаження. Насос не встигає відкачувати воду. Тут у нас підвал, який затаплює весь дом, від якого не подається тепло в наш дом. Ну, у нас включили отоплення 24-го, потім виключили з-за того, що в підвалі повно води. З усіма труднощами мешканці будинку намагаються впоратись самотужки. Це вже не перший подібний випадок. Вони вже звертались по допомогу до відповідних інстанцій, проте листи передають із кабінета в кабінет чиновників, а люди сидять без тепла й води. Последний раз мы с большим перечнем вопросов обратились к заместителю городского головы Гайдаржи. К сожалению, ответ мы не получили еще, но надеемся, может быть, ответ будет все-таки таким, что удовлетворит нас, а не отпиской. А дело в том, что по всем инстанциям за столько лет нам никто ни разу ничем, в общем-то, не помог. Представники департаменту житлово-комунального господарства не поспішають вирішувати комунальні проблеми людей. Радять організовуватись в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Та мешканці багатоповерхівки не бажають цього робити, допоки будинок буде в занедбаному стані. Вызвала комиссию я с департамента. Пришли они. Я говорю, ребята, ну что делать? У нас нет денег. Хорошо, кому писать? Заместителю мэра. Мы и написали заместителю мэра. Написали за подвал, написали за лифты, написали за санитарное состояние. Все это написали. Ответа мы еще не получали. Евгения Голубова, Юрий Руденко, телевизионные новини Миколаївщини. У рамках освітнього проєкту «Темпус» до Миколаєва завітала доктор Астонського університету з Бірмінгему Сьюзен Гартон. Одним із пунктів програми відвідин британської гості стала зустріч з миколаївським міським головою Олександром Сенкевичем. На зустрічі, окрім Сьюзен Гартон та очільника міста, також були присутні представники Національного університету імені Василя Сухомлинського, в якому до кінця тижня Сьюзен Гартон ділитиметься досвідом з майбутніми магістрами – спеціальності англійська мова і література. Ми проводимо, і вже не перший раз, совмісне заняття. Совмісне заняття в парі – наш преподаватель нашої кафедри і преподаватель, який приїжджає з Великобританії, з Астонського університету. Ми совмісно проводимо пари. Міський голова зізнається, що з іноземною мовою в нього завжди були досить напружені відносини, аж поки він не почав займатися IT-бізнесом, яким тепер керує його дружина. На сьогодні жити без знання іноземного язика вже не є можливим. Для того, щоб бути конкурентоспособним на ринку роботи, потрібно знати обов'язково який-небудь заграничний язик. Університет Сухомлинського на сьогоднішній день, є партнером Aston University, і наша совместна робота двох університетів, уверен, скажеться, не то, щоб позитивно, а мегапозитивно на наших студентів. На завершення зустрічі Олександр Сінкевич подарував Сьюзен Гартон невеличкі сувеніри з символікою міста. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І вже в 12-те в Україні проводиться щорічна виставка-конкурс дитячих малюнків «Я хочу жити в якісному світі». Основна мета проєкту – формування в свідомості дітлахів уявлення про якісну та безпечну продукцію, а також можливість реалізувати власні творчі здібності. У конкурсі беруть участь діти віком від 5 до 17 років. Учасники виконують роботи у трьох номінаціях – «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми архітектори якісного світу» та «Кращий плакат на споживчу тематику». Цього року на регіональному рівні надіслано більш ніж 300 малюнків – дітей з навчальних закладів, гуртків, позашкільних творчих організацій Миколаєва та області.
Також в цьому році надіслані роботи дітей з Волинської області, Камінь-Каширський районний будинок дитячої і юнацької творчості. Регіональне конкурсне журі аналізує малюнки та визначить переможців. В кожній номінації виділять 4 найяскравіші роботи. З них оберуть фіналістів. До речі, найбільш активна вікова категорія дітлахів – від 9 до 12 років. Така тенденція є незмінною протягом останніх років. То я бачу, що діти не тільки пропонують нам жити в якісному світі, а ще і вправляються в техніці живопису, там техніки, графіки і композиційному рішенні роблять. Цікаві роботи. І мені подобається те, що кожного разу я приходжу і дивуюся, тому що наскільки багата фантазія і уява наших дітей. За традицією, нагородження переможців всеукраїнської виставки конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» відбувається у травні наступного року в дитячих навчальних закладах, котрі брали участь у проєкті під час останнього дзвоника. Всім дуже подобається цей конкурс і дуже щедрі подарунки кожен раз. Найкращі підприємства Миколаївської області, дітей нагороджують, завжди там по 50 нагороджених, тому дітей це спонукає до плідної праці і вони працюють завзято. Отже, сучасна малеча намагається самотужки створити якість свого життя, не перекладаючи цю задачу на дорослих. І в них це гарно виходить. Приємно те, що сьогодні діти хочуть брати відповідальність за своє життя, вони хочуть самі бути архітекторами свого життя, якості життя і відповідально ставитися і до того, що вони вживають, і де вони живуть, і до природи, в якій вирощуються продукти харчування, до споживацьких функцій, їхня формується як сучасних дітей 21-го століття. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіше. Про новини розповім вже о 19:00, а на продовження цього дня бажаю вам успіху.